Самоізоляція – надзвичайно вживане останніми місяцями слово. Однак його значення зрозуміло далеко не кожному. Хіба що ті, хто нещодавно повернувся за кордоном. Саме вони знають не щоток, що ж це таке та яких правил слід дотримуватись. Одне з них – встановлення додатку «Дія». Проте його користувачі, м'яко кажучи, ним не задоволені. Чому? Дивіться далі. Утримання від будь-якого контакту із іншими, мінімізація перебування у людних місцях та ізоляція навіть від своїх рідних. І так упродовж 14-денної самоізоляції. Контроль за дотриманням такої норми здійснюють правоохоронці. Тож на порушників, як запевняють у Нацполіції, очікує покарання. Працівники поліції надалі вживають усіх заходів з метою профілактики та виявлення порушень правил карантину. На правопорушників складаються адміністративні протоколи. Санкція статті передбачає штраф у вигляді від 17 тисяч гривень до 34. Юристи пояснюють, якщо дії були навмисними, за порушення особа може понести не лише адміністративну, але й кримінальну відповідальність. Наприклад, вийшла, де велика кількість людей є, і від неї заразилися, чи навіть померли люди, це, звісно ж, кримінальна відповідальність. Тоді людині загрожує штраф від 17 до 51 тисячі гривень або ж обмеження чи позбавлення волі терміном до 3 років, пояснює жінка. При цьому прописаних норм повинні дотримуватися ті, хто повернувся з інших країн. Захворів на коронавірус та лікується вдома, має підозру на інфікування COVID-19 та очікує на результати тесту або ж контактував із хворим на цю недугу. Якщо, наприклад, особі необхідно вийти в аптеку, купити для себе обезболюючі препарати, наприклад, чи будь-які взагалі ліки, або необхідно піти банально в магазин, просто потрібно тоді дотриматися елементарних правил. Це є маска, це є рукавички і старатися взагалі не спілкуватися з людьми. Для зручності Кабмін запустив додаток «Дій вдома», який слід встановити на свій смартфон відразу при в'їзді в Україну. Та лише добровільно, запевняють у відомстві. Таких охочих насправді чимало. Та, як бачимо, не усі відгуки позитивні. Додаток 2 дні не надсилає смс в результаті порушення. Дзвонила поліція чи вдома я. Листувалася з державними послугами онлайн. Перевстановлювати його взяли мою заяву по телефону 102. Запит на фото не приходить у вигляді повідомлень і доводиться постійно моніторити вручну, заходячи в додаток регулярно. Тобі ж пропустити запит на фото дуже легко. Що я можу сказати? Думала, в самоізоляції буде нудно, але немає. З 10-ї ранку намагаюся зробити фото, але жодне не приймає. Так і день пройшов. Після поновлення працює, але повідомлення не надсилає на фото. В 7:00 мені потрібно вставати і вартувати, чи що. Надійшли чи ні, і постійно моніторинг роботи. Юристи ж заспокоюють, додаток не може слугувати аргументом для покарання. Хоча при проходженні паспортного контролю на в'їзді в Україну громадянам пропонують встановити дій вдома. Для цього потрібно просто показати прикордоннику відповідний екран застосунку. Головний медик області ж наголошує про важливість дотримання усіх правил поведінки під час пандемії. Протягом останніх 2-3 тижнів активність громадян значно збільшилась. Тобто всі десь втомилися і фактично почали нехтувати елементарними правилами. Саме це і, на нашу думку, і призвело до ситуації, яка склалася сьогодні. І влізла обласна адміністрація, і спільно з поліцією ми координуємо ті дії. «Дій вдома» – програма розроблена для контролю людей, які мають пройти обсервацію. Та от наскільки вона ефективна у нашій державі? До слова, подібні додатки запроваджені, зокрема, в Китаї, Сінгапурі та Ізраїлю. Марічка Драбич, Володимир Студенний, Юрій Яворський. Правда тут, Львів.